14 година дня. Протягом 3 тижнів на вулиці Курчатова, 1Д, що в мікрорайоні Гречани, тривають художні роботи над створенням «Хмельмена». Художник Андрій Томчишин розповідає про своє бачення муралу. Звісно, кожен собі його може трошечки побачити по-своєму. Це нормально, тому таку стилістику я розробив, так придумав, так само кольорову гаму. Ну, єдине, що ідею подали самі мешканці, зараз якась така потреба в супергероях. Жительці мікрорайону Гречани Жанні Ощіпковій ідея створення муралу сподобалась. Я з дитиною кожен день гуляю, кожен день сама хожу заглядаю. Ще він, бачу, не дуже розуміється. Ні, ну дуже цікаво. Начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок розповідає про вартість об'єкту. Вартість об'єкту 700 тисяч гривень. Відбулися тендерні торги. На тендерних торгах була жвава конкуренція і, по суті, підписаний договір на 550 тисяч, тобто 150 тисяч зекономлено. За ці гроші ми не просто наносимо малюночок, стіна утепляється пінопластом 10 сантиметрів, покривається штукатуркою, покривається армувальною сіткою і на ню вже наноситься малюнок. Василь Новачок каже, після завершення малярних робіт встановлять великий термометр висотою 15 метрів. Додається, четвертий мурал створений за гроші міського управління ЖКГ. Це ще один мурал у Хмельницькому. Знаходиться він у центрі міста. Організатор фестивалю «Республіка» Андрій Зоїн розповідає, звідки виникла ідея муралу. Створили його у 2018 році. Є цікава концепція художників подружжя Підчук. Вони з Івано-Франківська. Вони їздять по регіонах України різні. Да? Чернівецька область, Хмельницька, Тернопільська, Львівська. Вивчають історію костюму жіночого і малюють на муралах жінок в одягу, який притаманний даному регіону. Здалося, що було б цікаво і в Хмельницькому, щоб в подільському одягу була жінка в центрі міста. Художник Андрій Томчишин каже, роботу над створенням «Хмельмена» планує завершити до кінця цього тижня. Найскладніше вже зроблено, але залишились, в принципі, промінчики. Я думаю, вони будуть свої, ну, бо я вже придумав такий трошечки інший спосіб, як їх робити, щоб пришвидшити. Тут вже немає такої складної пропрацьовки, як там обличчя, руки. І тому, я думаю, зараз піде вже швидше, буквально мені треба ще буквально пару днів. І воно просто, щоб Бог дав погоду. У Хмельницькому на фасадах будинків зараз є 14 муралів. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.